Одну жінку шпиталізовано через удари по Харкову. Сьогодні вночі ворог знову випустив ракети по місту. Росіяни обстрілювали також і область. Яка ситуація наразі та які руйнації нічних ударів? Можемо розпитати нашу кореспондентку Оксану Чепаренко. Вона з нами вийшла на зв'язок. Оксано, дякую. Отже, які результати цих нічних нападів? Та хочу сказати, що напередодні, майже добу, субота в нас була доволі тихою. Ніч, попередня ніч минула без обстрілів. Що не можна сказати саме про цю ніч? У неділю по місту, в ніч на неділю по місту було випущено кілька ракет. От близько третьої ранку пролунали у місті вибухи. Дві з ракет влучили у виробництво. Там зайнялося, постраждала 59-річна жінка, її було шпиталізовано. Загалом на території Харківщини протягом доби сталося 3 пожежі, саме спричинені обстрілами. Окрім Харкова, горіло у двох районах, це Харківський та Чугуївський. Там спалахнула приватна будівля та виробництво також горіло. Росіяни знову інтенсивно обстрілювали Дергачівську громаду. Як зазвичай, вона найбільш близько знаходиться до саме лінії зіткнення. Там серед іншого також горіло виробництво та приватний автомобіль. Постраждалих наразі немає. Щодо бойових дій, які відбуваються на Харківщині, то вже традиційно найбільш таким гарячим напрямком є напрямок Ізюмський, але там наші збройні сили не дають просуватися росіянам. Росіяни окопуються, намагаються отримати свої позиції, також ведуть розвідку за допомогою безпілотників. Наразі, що можна сказати по обстановці у самому Харкові, то зараз поки тихо, віддалено чути окремі постріли, окрему канонаду. Ось така ситуація нині у місті. Я продовжу тут залишатися та стежити за останніми подіями. Передаю слово студії. Оксано, дякую. Оксана Чепаренко, наша кореспондентка із Харкова, розповіла про ситуацію в місті і наслідки ракетних ударів за минулу добу.